А ми продовжуємо наш випуск. Міжнародний університет бізнесу і права днями відсвяткував свій 25-річний ювілей. Приєдналися до привітань і журналісти телеканалу «Твій плюс». Адже вже не перший рік творчі колективи університету та телеканалу плідно співпрацюють. Міжнародний університет бізнесу і права був заснований у 1991 році. Він є одним з перших приватних університетів України. Університет є також членом Міжнародної асоціації університетів ЮНЕСКО і офіційно визнаний в багатьох країнах світу. Завдяки плідній праці ректора Міжнародного університету бізнесу і права Білоусової Світлани, університет співпрацює з освітніми установами США, Німеччини, Ізраїлю та Росії. Вспоминая історію, а учебне заведення, як і чоловік, має і біографію, і свою історію, я вспоминаю 21 января 1991 года, когда осуществилась моя мечта как преподавателя, как учителя, создать высшее учебное заведение новой формации, инновационное, для того, чтобы здесь могли учиться взрослые люди прежде всего, ведь Украина начинала свой путь в риночну економіку. Привітати свій альма-матер з нагоди ювілею завітали студенти, викладачі, журналісти, випускники всіх років та представники влади міста. Серед запрошених були журналісти телеканалу «Твій плюс». Розважали гости зі сцени не одну годину творчі колективи міста.